Сьогодні готуємо неймовірний торт малиновий баунті. В діжу міксера розбиваю 4 яйця категорії С1. До яєць відважую потрібну кількість цукру, додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість, просію потрібну кількість борошна. На сито відважую потрібну кількість какао та кукурудзяного крохмалю. Та сюди ж додаю розпушувач та тепер все разом просію через сито. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока. До молока додаю вершкове масло. Додаю до рідких інгредієнтів кокосову пасту та доводжу молочну суміш до кипіння. Після цього в 3 етапи додаю до збитої яєчної маси по черзі сухі інгредієнти та гаряче кокосове молоко. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму та ставлю свою форму з тістом в уже заздалегідь розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання бісквіту у моїй духовці 50 хвилин. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з містом ставлю на невеличкий вогонь. Підігрітими вершками заливаю темний шоколад та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник стабілізуватись на 6 годин. До білого шоколаду відважую потрібну кількість невареного згущеного молока. Сюди ж додаю кокосову пасту. Сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. Та тепер нам потрібно всі ці інгредієнти об'єднати. І роблю я це з допомогою парової бані. Готовий ганаш переношу в кондитерський мішок та кладу в холодильник для стабілізації на годину. Ставлю ковшик з малиновим пюре на невеличкий вогонь. Пюре нам потрібно розморозити та підігріти до 40 градусів. Кружечку відважую потрібну кількість цукру та пектину NH. Додаю до пюре дощиком суміш цукру та пектину і перемішую пюре вінчиком до однорідності. Ковшик з малиновим пюре ставлю знову на менше, чим середній вогонь. Та постійно помішуючи мармелад вінчиком, чекаю, поки він закипить. А коли це сталося, уварюю свій мармелад на маленькому вогні, постійно помішуючи його вінчиком 2 хвилини. Готовий мармелад переливаю в одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокій до повного охолодження при кімнатній температурі на 1 годину. Та тепер відважую до ганашу потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Збиваю крем до пишності та щільності. Викладаю перший шоколадний бісквітний корж. Та викладаю равликом шоколадний крем на бісквітний корж. Та роблю з шоколадного крему бортики. Та всередину бортів викладаю 138 г кокосового ганашу. На кокосовий ганаш викладаю другий бісквітний шоколадний кокосовий корж. Та знову викладаю равликом шоколадний сирний крем. Та з цього ж крему роблю бортики. Та всередину бортиків викладаю другу половину, а саме 150 г малинового мармеладу. Та викладаю на мармелад останній бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч.